I am honored to present our next award recipients. In recognition of its masterful use of poetry to convey the unspeakable crimes committed at Baban Yar, using a first-person perspective of Jewish voices to raise painful questions related to memory and responsibility, the Peterson Literary Fund 2023 Translated Book Award is presented to The Voices of Baban Yar, translated from the original Ukrainian into English. Mariana Kianovsky, author, Oksana Maksimchuk, and Max Rosuchinsky, translators. This is like the Academy Awards. It's a sweep by Harvard. Published by the Ukrainian Research Institute at Harvard University. As a reviewer recently commented, Baban Yar is part of a Ukrainian history, regardless of whether ethnic Ukrainians are buried there or not. Victims and their pain have no nationality, the same way crimes don't have one. In this sense, the Voices of Baban Yar is an attempt to hear these voices and comprehend the future through the past, today's war through the previous war. The poems are an attempt to overcome hate speech by creating a supranational language of the victim. Recently, the Polish translation of Voices of Baban Yar earned Mariana Kianowska the European Poet of Freedom Literary Award. And today we are honoring the English translation of this moving collection of poems. Due to a series of profound health challenges, the book's author, Mariana Kianowska, was unable to travel to Canada and has sent us a personal message by video. I must tell you that Mariana underwent several neurosurgeries and 4 implants in her spine, requiring her to relearn to walk. And she recently suffered new leg fractures, which have left her practically immobile. Nevertheless, while her voice may be weakened, her message remains strong. Шановні представники літературного фонду Пітерсона, шановна пані професорко Ліза Шимко, дорогі перекладачі, мої друзі Оксана і Макс, важко передати словами силу мого безмежного зворушення. Я вдячна, що голоси з книжки «Бабин Яр» голосами так чисто зазвучали в перекладі англійською, так глибоко прочитані, насамперед перекладачами, але також і шановними членами журі, і великою спільнотою людей, які в горі та в радості люблять Україну, дбають про українське. Нагорода за книжковий переклад літературного фонду імені Пітерсона – одна з найвагоміших в англомовному світі. Перекладачі й автори удостоєні цієї відзнаки – сповідують цінності, які дуже мені близькі. Дякую перекладачам Оксані Максимчук і Максові Росушинському. Дякую видавництву «Гурі» і видавцеві Олегові Кочубі. Дякую видавництву «Духі літера» і моїм незмінним видавцям Леонідові Фінбергу і Константинові Сігову. Сьогодні ця книжка поєднує 3 війни. У 2016 році, коли я вперше читала «Бабин Яр» голосами, друзям, я сказала, що війна Росії проти України має ознаки геноциду українського народу і ствердила, що ця війна, по суті, подібна до Другої світової. Тоді це здавалося неадекватним. На 622-й день після початку повномасштабного вторгнення ця схожість є очевидною. Але сьогодні ще й 31 день відтоді, як Хамас злочинно заатакував Ізраїль. Мене охоплює жах впізнавання, я живу в катастрофі впізнавання, де розстріли рашистами цивільних в окупованій Бучі, розстріли хамасівцями єврейських жінок і дітей у мирних містах зливаються в моїй свідомості з людьми, розстріляними фашистами в Бабиному Яру, де знайшли свою смерть понад 100 тисяч мирних киян. Причому це були не тільки євреї. Все це зливається з усвідомленням того, що всі ці війни через відчуття і переживання голосів мої, вони – мій нинішній біль, як і біль Голокосту, біль Голодомору, біль примусового виселення кримських татар. Я досі відчуваю біль 3 геноцидів, які сталися на кривавих землях на території України. Принциповою є неповнота пам'яті і літератури,
але я наполягаю на принциповій повноті поезії, яка завжди існує тут і тепер. Мені закидали, що я не можу говорити від імені євреїв, знищених в Шоа, але у своїй поезії я почуваюся живим свідком. Що перетворює мене на свідка? Свідка Бабиного Яру, свідка трьох воєн і трьох геноцидів, участь тіла і голос, яким говорю. Написавши Бабин Яр, голосами я посивила. Можливо, це дійсно пам'ять, яку я несу за іншого. На відміну від постпам'яті, про яку пише Маріанна Хірш, я не успадкувала її від предків, але вона стала справою мого життя. Ці голоси прийшли мені як прямий досвід свідка і стали частиною мого світу. В українській мові є слова «здається» і «стається». Вони майже однаково звучать. Голоси з Бабиного Яру мені спочатку здалися, а тоді вони сталися зі мною, як особлива всеосяжна правда, а я сталася з ними. І хоча за цією книжкою не стоїть жоден документ, жодне свідчення, вона є свідченням сама по собі. Історія не оперує голосами людей за мить до смерті. Як казав Прімо Леві, свідчення про буття на порозі смерті дає тільки привілейовані, ті, хто вижив. Тому в межах культури, підкреслюю, не історії, а культури, голос, підхоплений і озвучений іншим, це єдиноможливий спосіб свідчити для приречених на смерть. І це єдиноможливий спосіб для цього голосу вціліти і бути почутим. Перекладач завжди працює з голосом. Він підхоплює голос іншого і доносить його до сотень, тисяч і мільйонів людей. Дякуючи Оксані і Максові, пам'ятаю при цьому, що я теж перекладач. Бабин Яр голосами написаний перекладачем. Тільки здатність перекладати зробило невимовне цих голосів вимовним і сказаним. Дякую дуже.